Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося модельку з журнальної серії, румунської журнальної серії Massini de Legenda. Це таке де Агостіні, це таке як наші автолегенди, тільки румунська серія. Це буде Ford Taunus 17M. Ця моделька мені сподобалася, я вирішив закупити. А навіть мені прийшла разом з журналом, але так як журнал на румунській мові, то ми його дуже так дивитися не будемо, хіба картинки. Ось тут різні модельки. Ось Ford, герб. Це конвейери, лінії, інші Форда з цього сімейства. Ось це центральна вкладка. Такий Ford Taunus 17M. Це різні його вигляди. До речі, мені сподобалась ручка на клямці в дверях. Там вона відчиняється, там такий герб Кельна, та як кришечка, він відсувається в біки. Зараз я вам покажу. Це всередині салон. Ось я казав про клямку на дверях. Це на криші, що відсувається герб міста Кьольн. Дуже цікаво зроблено. Це всередині, радіо видно. Панель приладів. Це стопи, кермо, двигун, який в нього. Ось під капотом. Тут в салоні двері, які були. Тут різні технічні дані. Максимальна швидкість 125 км на годину. Вони ще були комбі. Був чотиридверний седан ще. І був варіант люкс. Ось такі. Машинка. Ось. Зараз ми її розкриємо. Вона запакована в такому блістері на підставочці. Ford Taunus – це загальна назва цілого ряду західно-німецьких сімейних авто. В якості емблеми автомобіля використовувався герб міста Кьольн, де знаходився офіс німецького відділення Форда. Там носі використовувалася своя номенклатура позначень. Щось я зле розрізав. Починаючи з 1952 року, і до 1970 року окремі моделі позначались числом, яке відповідало робочому об'єму двигуна, і літерою М, яка означає слово «майстерштюк», в перекладі з німецької означає «шедевр». Наприклад, як в нашої модельки 17М, це об'єм двигуна 1,7 літра.
Так, нашу модель почали випускати в 1957 році. І зовнішньо вона подібна до американського Форда Фаєрлейна 1956 року випуску. Давайте зараз подивимось на нашу модельку. Так, зроблена вона досить акуратно. Хоча це журнальна серія, але вона зроблена якісніше від автолегенд наших. Фари окремими детальками. Бампер окрема деталька. Тут над фарами пофарбовані на цих ребрах крил повороти. Ось вам, можливо, буде видно. І напис на капоті є Taunus. Ось так вам видно добре. І на таблиці, де має бути номерний знак, пише Ford Taunus. Щітки лобового скла окремі детальки. Дзеркала бокового огляду також окремі детальки. І навіть дивно для журнальної серії дверні клямки також зроблені окремою деталькою. І тут із протилежного боку окремі детальки. Тут такий йде боковий молдинг, він профарбований срібною фарбою. Тут збоку імітація вентиляційної решіточки на задній стійці. Так само і з другого боку. Так, давайте ззаду глянемо. На багажнику окремою деталькою йде ручка відкриття багажника. Сам замочок просто профарбований. Це так само на місці таблички напис Ford Taunus. Задні стопи окрема деталька. Бампер окрема деталька. На бампері профарбовані ще стопи маленькі протитуманні. Ззаді на багажнику є напис 17М. Все вам видно буде. Досить гарна моделька. Зараз я ще знімлю з підставочки і подивимося. Подивимось, як вона там знизу виглядає. Знизу вона досить простенька. Тільки імітація газовивідної системи, імітація баку і заднього мосту. Є написи Ford Taunus 17M, масштаб 1:43, Made in PRC. Ось така досить гарна машинка. Давайте подивимось її ближче.
Сьогодні в нас на огляді був Ford Taunus 17M з журнальної серії «Маслини де легенда» в Румунії від Де Агостіні. Дякую за увагу, до зустрічі.